Тепер далі. Пункт 1.11. Блочні матриці. Він наноситься на самостійне опрацювання. З ним можна, ну, хто забажає, крім електронного конспекту, більш детально ознайомитися на сайті. Висить підручник «Завало. Курс алгебри». «Завало. Курс алгебри». Ну, насправді, значить, деякі речі я зараз розповім, просто, що ви вже деталі будете дошукувати самостійно. Я розповім, що мені треба, щоб ви знали. 1.11. Блочні матриці. Маша, що таке блочна матриця? Це ви берете довільну матрицю, там якої-небудь розмірності. Ну, давайте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Да? От взяли довільну матрицю і розбили її на блоки горизонтальними, вертикальними, суцільними лініями. Тобто ось ви розбили, наприклад, на блок так і ось так. Да? У вас отрималось... Наша схематично цю матрицю можна записати у блочному вигляді яким чином? Блок А, блок Б, блок С і блок Д. Тобто блочна матриця – це матриця, яка складається з матриці, елементами якої є матриця. Ну от. Це перше, значить, з чим вам треба буде розібратися самостійно. Ви берете декілька матриць, там робите такі досліди, розбиваєте їх на блоки і дивитесь, в якому випадку ви можете над ними виконувати операції додавання і множення. Тобто, як ці операції виглядають. Зрозуміло, що якщо ви можете додавати блочні матриці, які їх початковий вигляд. Ну, наприклад, до цієї матриці можете додати лише матрицю розмірності 3 на 4, да? І розбиту лише так же само на блоки, да? От на такі ж самі блоки. Ну, тобто ви не можете додати, наприклад, до цієї матриці таку ж матрицю, але коли вертикальна риска стоїть не між третім і четвертим, а між другим і третім рядком. Ви так додати не зможете. Ну, тобто вам треба вивести ось ці якісь закономірності. Наше подивитися, дослідити, тут нічого складного немає. Тепер, що мене цікавить, що мені знадобиться надалі, але це, правда, надалі буде дуже далеко, аж у другому семестрі, це так звані блочно-діагональні матриці. Блочно-діагональні матриці – це матриці виду, наприклад, А1, 0, будьте здорові. 0, А2, 0. 0, 0, А3, да? Ну, там, наприклад, ось я взяв. Де А1, А2, А3 – це квадратні матриці. Блочно-діагональна матриця – це матриці ось такого виду з блоків. І А1, А2, А3 – це квадратні матриці. Вони можуть бути різної розмірності, тобто матриця А1 може бути, мати порядок 10, там, матриця А2 мати порядок 2, там, ну і так далі. Але вони обов'язково квадратні. Наші скорочення вони записуються ось таким чином. А1 плюс А2 плюс А3. Наше це плюс іде у кружечку. Щоб скорочено записати, то пишуть плюс, але у кружечку. Оце означає, що у вас матриця блочної діагоналі. Ну, якщо, наприклад, у вас є матриця блочна діагональна B1, B2, B3, 0, 0, 0, 0, 0, B1 плюс B2 плюс B3. Ну і зрозуміло, що якщо матриця А1 і B1 – це матриця розмірності, там, наприклад, К на К, А2 і B2 – це матриця розмірності, там, наприклад, L на L, і матриця А3 і B3 – це матриця розмірності, там, S на S, то тоді з цими, ну і давайте оце позначимо матриця А, а оце позначимо матриця Б. То що необхідно, щоб ви чітко вдома, коли будете опрацьовувати цей матеріал, щоб ви чітко зрозуміли, що А плюс Б, А плюс Б, додавання блочно-діагональних матриць зводиться до додавання відповідних компонентів. Тобто це
А1 плюс Б1 плюс А2 плюс Б2 плюс А3 плюс Б3. Ось так ви будете шукати суму ось таких блочно-діагональних матриць. Ну тут блоки, ще раз наголошую, мають однакову розмірність. А1, Б1, А2, Б2 і А3, Б3 мають однакову розмірність. Якщо їх треба перемножити А на Б, то це буде виглядати так само. А1 на Б1 плюс А2 на Б2 плюс А3 на Б3. Оце фактично все, що ви маєте знати. Ну, що нам реально знадобиться в наступному семестрі ось з цієї теми блочно-діагональні матриці. Є питання сьогодні? Немає.